ефірі інформаційний випуск новин. Для вас у студії працює ведуча Катерина Шевчук. На жестову мову перекладає Оксана Фіновська. Далі у випуску новин про таке. Запобіжний захід у вигляді тримання під вартою обрали сьогодні працівникам Держгеокадастру та Держекоінспекції області. Їх підозрюють у вимаганні неправомірної вигоди. У 10 дворах хмельницьких багатоповерхівок завершують капітальний ремонт. Запобіжний захід у вигляді тримання під вартою із можливістю внесення застави у сумі 73 тисячі гривень обрали працівнику Держгеокадастру, якого підозрюють у вимаганні неправомірної вигоди. Таке рішення ухвалив слідчий суддя Хмельницького міськрайонного суду Олександр Сербей. Застосувати відносно підозрюваного вчинення злочину, передбаченого частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України. Цимбалюка Олександра Петровича, запобіжний захід у виді тримання під вартою на срок по 27 грудня 2018 року включено. Визначити заставу у розмірі 40 розмірів прожиткового мінімуму для присяжних осіб, що становить 73 640 гривень, в разі внесення якої покласти на підозрюваного Цимбалюка наступні обов'язки. Прибувати до слідчого прокурора суду за кожною вимогою, не відлучати з населеного пункту, в якому він проживає, без дозволу слідчого прокурора або суду, повідомляти слідчого прокурора чи суд про зміну місця свого проживання, утриматись від спілкування зі слідками в даному кримінальному провадженні. У разі невиконання даних обов'язків застава звертається в дохід держави. Ухвала діє по 27 грудня 2018 року, підлягає негайному виконанню після її оголошення та може бути оскаржена до апеляційного суду Хмельницької області протягом 5 днів з дня її проголошення. На цих кадрах ви бачите, як до зали суду заводять другого фігуранта справи, якого підозрюють в отриманні неправомірної вигоди. Це працівник Держекоінспекції області. Потрапити до зали суду нашому кореспонденту не вдалося, тому що адвокат підсудного забажав, аби воно було закрите. Слідство триває, я не думаю, що його оголошення, те, що буде озвучено в даному судовому засіданні, воно підлягає розголосу, оскільки, зокрема, мною будуть конкретно називатися певні документи з кримінального провадження і даватися їм певна характеристика. Тобто ви просите проводити дане судове засідання в закритому? Так, ваша честь. Півгодини тому запобіжний захід у вигляді тримання під вартою терміном на 2 місяці з можливістю внесення застави понад 92 тисячі гривень обрали другому підозрюваному – працівнику Держекоінспекції області. Про це повідомила прес-секретар Хмельницького міськрайонного суду Алла Плінська. Нагадаю, вчора посадовців затримали під час отримання другої частини коштів, а саме тисячі доларів від керівника однієї із компаній за позитивні висновки за результатами перевірки. Загалом чиновники вимагали від чоловіка 1200 доларів. Більше дивіться у сюжеті о 20:40. У 10 дворах хмельницьких багатоповерхівок завершують капітальний ремонт. На 20 прибудинкових територіях його уже закінчили. Про це повідомив начальник управління житлово-комунального господарства Хмельницької міської ради Василь Новачок. Скільки цьогоріч виділено з міського бюджету коштів на капітальний та поточний ремонти прибудинкових територій та за яким принципом обиралися двори, в яких вони проводилися, у сюжеті Наталії Сідової. Це двір на вулиці Прибузькій 44 та Трембовецькій 51/1, що у Хмельницькому. Зараз тут триває капітальний ремонт прибудинкової території. На нього з міського бюджету Хмельницького було виділено 2 мільйони гривень. Роботи у дворі на Прибузькій 44 та Трембовецькій 51/1 розпочались місяць тому, каже директор фірми-підрядника Олександр Калабан. Як ви бачите, зараз проводиться асфальтування, це вже прокладуємо другий слой, верхній слой асфальту. Да, і я планую, що ми на ці неділі, а може і на слідуючі, закінчимо повністю асфальтування, і в нас залишаться тільки тротуарні доріжки, які будуть укладуватися тротуарною плиткою. У 2016 році з бюджету Хмельницького на капітальний ремонт дворів виділили 4 мільйони гривень. Минулого року освоїли 22,5 мільйони, каже начальник управління житлово-комунального господарства Хмельницької міськради Василь Новачок. В середньому на капітальний ремонт однієї прибудинкової території йде мільйон гривень. Цього року маємо 26,5 мільйонів. За ці 26,5 мільйонів плануємо відновити близько 30 прибудинкових територій. 20 ми вже зробили,
Частина зараз ще в роботі. З кожним роком ми все більше викладаємо коштів на капремонт і все менше на поточний. Цього року на поточний було виділено 4 мільйони гривень, а в 16-му близько 20. Мешканка третього під'їзду Прибузької 44 пані Тетяна ремонтом у дворі їхнього будинку задоволена. Задоволені і бажаємо, щоб ще вони щось нам попідробляли. Мешканка другого під'їзду цього ж будинку, вхід до якого не з двору, а від дороги, Раїса Гага, каже, що ремонту потребував не двір, а прибудинкова територія першого і другого під'їздів. От наше подвір'я, ями, коли йдуть дощі обільні, по три, по чотири дні, в нас озеро стоїть. Ту сторону так, гарно зробили, а нам чому не роблять? Де саме капітально ремонтуватимуть двір, вирішують після осіннього огляду будинків, каже Василь Новачок. Вибираємо ті, які є найбільш критичними. То або дуже погане відведення води, просто стоять величезні калюжі і вода нікуди не відводиться. Або відсутність вже повна несущої здатності основи, тобто суцільні тріщини, ями, які вже неможливо латати поточним ремонтом. Наталя Сідова, Дем'ян Цегольник, новини Поділля Центр. До кінця року в Хмельницькому з'являться дві нові розумні зупинки. Про це повідомив заступник міського голови Андрій Бондаренко. Зупинки з вбудованими електронним табло, USB-входами та камерою відеонагляду інвестори встановлять на двох локаціях – «Оазис» та вулиця Панаса Мирного, розповідає Андрій Бондаренко. По камерах бачить оператор, який нам встановлював зупинки, інвестор, як працює, чи дотримується графіків руху. Так само бачить і наше управління транспорту за допомогою програми, чи вчасно приїжджають транспортні засоби. Як я вже казав, контроль за допомогою розумних зупинок дав нам можливість більш дисциплінувати перевізника. І як я вже казав, саме от на підставі цієї роботи ми визначилося з розірванням договорів. Пасажир звикає до графіку, пасажир приходить на зупинку вже в той момент, коли він знає, що в цей час буде тролейбус чи маршрутка. Андрій Бондаренко додає, міська влада створює алгоритм переходу на великогабаритний транспорт. Це має зменшити кількість малих маршрутних таксі з наступного року. Є доручення міського голови, в нас же на виході програма, алгоритм переходу заміни маршруток на великогабаритні автобуси, ми його скоро представимо громадськості. Ну і ще раз хочу зупинитися на тому, що ми розпочали процедуру придбання в лізинг великих автобусів. 15 одиниць транспорту. У другій частині інформаційного випуску про таке. Голодування на знак протесту проти нового керівництва Хмельницького обласного муздрамтеатру імені Старицького оголосила актриса театру. Ретроспективна виставка плакату Володимира Карвасарного відкрилася в приміщенні Хмельницької міської ради. Голодування на знак протесту проти нового керівництва Хмельницького обласного муздрамтеатру імені Михайла Старицького оголосила актриса театру, голова профспілки Раїса Бортнійчук. Після завершення контракту її звільнили. Як вона вважає, незаконно. Каже, не запропонували їй контракт продовжити. Жінку підтримали двоє колег. Сьогодні вони вийшли на Хмельницький майдан Незалежності на знак протесту. Я є тут, тому що я оголосила акцію протесту, соціального протесту у вигляді безстрокового голодування за те, що 31 жовтня зі мною, як з головою профспілки, було розірвано директором театру контракт. З 36 чоловік, у яких закінчувався станом на 31 жовтня контракт, не підписали контракт тільки зі мною. Я голова профспілки. Директор театру Хмельницького обласного музично-драматичного театру імені Михайла Старицького каже, що контрактна основа роботи – це нормальна практика і проблем у цьому не вбачає. Так, вона сьогодні йшла з 1 листопада звільнена з театру на підставі тому, що в неї закінчився контракт. Це нормальна процедура, закінчиться контракт, людина звільняється. Ми її попередили вчасно, вона за попередженням прийшла, ми склали акт, надіслали ці всі документи поштою, вона не отримала.
Тобто витримана вся юридична процедура для того, щоб відповідно в кінці місяці був винесений наказ, де було вказано, що вона звільнена з цієї посади. Але крім цього, ми запропонували Раїсу Михайлівну, тому що оголошений на її посаду конкурс на 20 листопада, ми запропонували їй прийти, подати свій документ на конкурс, пройти конкурсну комісію і знову прийти працювати в театр. Наразі розлоги матеріалу щодо ситуації у Хмельницькому обласному муздрамтеатрі імені Михайла Старицького готується до ефіру. Подробиці дивіться у випуску новин о 20:40. Ретроспективна виставка плакату сьогодні відкрилася у приміщенні Хмельницької міської ради. Її автор – художник-графік Володимир Карвасарний. Представив 33 роботи. В експозиції представлені плакати на різні теми та різних років, які написані гуашю. На відкритті виставки побувала і наша знімальна група. Подробиці далі у сюжеті. Прапор України у маках та колючому дроті, Меджибіська фортеця та Отелло – це роботи хмельницького художника-графіка Володимира Карвасарного, які експонують у Хмельницькій міській раді. Тут митець представив 33 плакати, виконані гуашю. Теми те, що мене хвилює, те, що я за що переживаю, що хвилює мене як людину, перш за все як людину, ну як художника, зрозуміло, що ці теми. Ну не є ці теми, ми живемо реальним життям, відчуваємо, є політика, є проблеми культури, проблеми соціальні і так далі. Плакат – таке живе мистецтво, яке повинно реагувати на те. Є тут і театральні плакати, і є соціальні плакати, культурні. Понад 4 десятиліття митець працює над створенням плакатів. За цей час на його рахунку більше 20 персональних виставок. Володимир Карвасарний каже, створення плакату вимагає великих можливостей художника. Кожен плакат може по-різному виконуватися. Хоча матеріал може бути один, це, власне кажучи, водяна фарба, гуаш і акрил. Але як передати? Це може бути якісь плями, це може бути просто зафарбовано, то може бути якийсь лінійний малюнок, там може бути шрифт, там може не бути шрифта. Тобто художник палітру мусить володіти технікою абсолютно, тому що кожен плакат вимагає своєї техніки. У кожного плакату, який представлений в експозиції, є прихований зміст, вважає друг Володимира Карвасарного, журналіст Євгеній Семенюк. Сьогоднішнє мистецтво плаката не можна вважати похованим заживо, тому що в нього є такий продовжувач. Дарина Денисенко, Юрій Чорний, новини, Поділля Центр. Наразі це всі новини, побачимось.